Неучасть у дебатах – порушення закону, заявили у Комітеті виборців України. Зібрання НАТО у Вашингтоні говоритимуть ті про Україну, чого ж чекати. І знову не пішла. Британія знову просить почекати з Брекзитом. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Ну і насамперед про результати виборів. ЦВК завершує підрахунок голосів. Свіжу інформацію станом на цю хвилину знає наш кореспондент Олексій Пшемиський. Він перебуває у Центрвиборчкомі. Олексію, вітаю. То чи завершився нарешті підрахунок? Вітаю. Отже, власно, на даний момент ЦВК обробила вже 99,99% електронних протоколів. І ось, власне, ця 0,01% може з'явитися буквально з години на годину. Але зазначу, що це ще не будуть офіційні результати. Сьогодні фактично безперервно триває засідання ЦВК. Тут приймають фізичні протоколи з мокрими печатками від окружних комісій з усієї України. Нагадаю, що ось його їх 199, і ось за останніми даними тут обробили вже 102 такі протоколи, тобто більше 50%. І, власне, через таку високу швидкість підрахунку голосів у Центрвиборчкомі заявляють про те, що оголошення офіційних результатів першого туру виборів президента можна очікувати вже найближчим часом. Ось як прокоментували цю дату. Ми налаштовані оптимістично, ми готові встановлювати результати, як тільки до нас будуть приїжджати протоколи. Ми їх, звичайно, опрацюємо, виявимо. Можливо, десь є якісь технічні нюанси, треба направити на уточнення. І я думаю, що декілька днів нам ще для цього потрібно, щоб всі з віддалених куточків України могли приїхати і привезти протоколи. Тобто, власне, за кілька днів вже можемо очікувати на офіційні результати. Ну і важлива інформація для українців, які у другому турі голосуватимуть не за місцем прописки. Навіть якщо ви вже зверталися до відділу реєстрації перед першим туром, звернутися доведеться знов. Зробити це можна буде одразу після оголошення офіційних результатів і не пізніше 16 квітня. Потрібно, власне, для цього мати паспорт, довідку з місця роботи або договір оренди житла. Ну а для зареєстрованих на тимчасово окупованих територіях потрібен лише паспорт громадянина України. Отже, власне, такі останні новини з Центру виборчкому. Ну і найсвіжішу інформацію очікуйте о 8-й годині. Олексію, дякую. Додам ще, що крім паспорту і довідки, треба ще зробити копію паспорта, і таким чином ви собі зекономите час та натхнення. Олексій Пшемиський з ЦВК про підрахунок голосів на виборах президента України. Отже, ЦВК опрацювала 99,99% електронних протоколів на виборах президента. І згідно з результатами, на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,24% голосів. Президент Петро Порошенко – другий. За нього свої голоси віддали 15,95% виборців. На третьому місці лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. В неї 13,4%. І четвертий результат у кандидатів від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Йому виявили довіру 11,67% виборців. Ну, а другий тур виборів президента України, до якого виходять комік Зеленський та чинний глава держави Петро Порошенко, має відбутися 21 квітня. Українці закликають кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Заклик поширили у соцмережах. На сайті президента зареєстровано електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Наразі її підтримали вже більше 15 тисяч громадян. Точна цифра – 15 295 осіб. Ну, а для того, аби петиція набрала чинності, необхідно 25 тисяч голосів. Нагадаю, від публічної політичної дискусії перед першим туром кандидати відмовилися. Ну, а дебати між кандидатами у президенти є обов'язковими та закріплені у законодавстві України. Зокрема, вони передбачені чинним законодавством, а саме статтею 62 закону України про вибори президента України. Відтак, відмова від участі у теледебатах є порушенням цієї норми закону. Про це, принаймні, заявив голова Комітету виборців України Олексій Кошель. І зазначив, що не участь кандидатів у публічній політичній дискусії буде порушенням виборчого законодавства.
Тепер до не менш важливої теми. У штабі операції Об'єднаних сил сьогодні повідомили подробиці загибелі двох наших армійців – Олександра Милютіна та Яни Червоної. Напередодні в районі Новозванівки противник за підтримки мінометів спрямував дві групи піхоти до позиції 54-ї бригади. Молодший сержант Милютін та старший солдат Червона разом із товаришами відкрили вогонь по нападниках. Ворог зазнав втрат. Прикриваючи відступ, окупанти вдарили з мінометів, ворожа міна влучила просто у бліндаж з військовими. За мужність та героїзм Олександр Милютін та Яна Червона представлені до нагород посмертно. Загалом напередодні ворог 15 разів порушив режим тиші. За даними розвідки, армійці знищили трьох найманців, вісьмох поранили. І сьогодні зранку ворожих обстрілів не було. Криваві результати приходу руського міра в Україну. Від початку збройної агресії РФ на Донбасі внаслідок підриву на мінах загинули 269 цивільних осіб, 27 із яких діти. Такі дані оприлюднив керівник управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства оборони України полковник Максим Комісаров. Він уточнив, що з особового складу Збройних сил України на мінно-вибухових пристроях бойовиків постраждали 1032 наших захисників, а з них 228 загинули. Загалом, за інформацією представників Міноборони, на сьогодні територія України, яка вважається забрудненою вибухонебезпечними предметами, становить приблизно 16 тисяч квадратних кілометрів. Це, до речі, не набагато більше, ніж сукупна площа Ордло. Контрольно-пропускний пункт Гнутове на лінії розмежування закриють на реконструкцію. Про це повідомив прес-центр операції Об'єднаних сил. Там підкреслили, нікого не пропускатимуть із 5 по 7 квітня. За цей час у планах оновити дорожне покриття, під'єднати пункт до електромережі, систем водопостачання і водовідведення. НАТО ухвалить Чорноморський пакет заходів для стримання Росії. Таким має стати один із головних підсумків міністерської зустрічі Альянсу, яка відкривається сьогодні у Вашингтоні. Що саме заплановано? За всіма подіями там стежить Дмитро Анопченко. Ніколи ще керівник міжнародної організації не виступав зі зверненням до Конгресу. Такої честі удостоювали тільки глав держав. Але сьогодні, у перший день міністерської зустрічі НАТО, генеральний секретар Альянсу звертатиметься із промовою до конгресменів. Говоритиме про важливість НАТО, а зараз в умовах протистояння з Росією Альянс отримує друге дихання і про кроки щодо стримування Москви. Якими саме вони будуть і як все тут відбуватиметься, нам розказали американські дипломати. Саміт проходитиме тут, у Державному департаменті США. Із урочистими заходами, відкритими для преси, і закритими засіданнями, де і мають остаточно затвердити відповідь НАТО на воєнну агресію Росії у Чорному морі та виклики, із якими Альянс стикається у цьому регіоні. І це буде не один документ, а цілий пакет заходів, так званий Чорноморський пакет. У Держдепі кажуть, не хочуть забігати наперед, адже цей план ще мають затвердити головні дипломати країн НАТО. Втім, позиція Америки чітка, такий пакет потрібен і терміново. І, як кажуть у Вашингтоні, не тільки через інцидент в Керченській протоці, а й тому, що, цитую, Росія загрожує Альянсу не тільки в цьому регіоні, не тільки на Чорному морі, а й на всьому східному фланзі. Більше деталей щодо цього пакету повідомила посол США при НАТО Келлі Хатчинсон, яка напередодні провела зустріч з іноземними журналістами. Нас теж на неї запросили. Це пакет, який розширює розвідувальні операції, зокрема розвідку з повітря, та передбачає входження більшої кількості кораблів країн НАТО у Чорне море, щоб гарантувати, що для українських суден є безпечний прохід через Керченську протоку. Посол додає, обговорюватимуть і затримання українських суден, і долю наших моряків, і мілітаризацію окупованого Криму, та як можна змусити Росію зупинитися. План, запропонований Штатами, досить жорсткий, але його ще мають погодити всі 29 країн-членів НАТО. І детальне обговорення відбудеться завтра. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». До перевірки «Укроборонпрому» залучать міжнародних експертів. Принаймні, це анонсували на сайті Кабінету міністрів. Урядовці мали визначити терміни аудиту оборонних підприємств. Натомість говорили про ціну на газ та програму «Доступні ліки». Детальніше розкаже Лариса Зубенко.
«Нафтогаз» має знизити ціну на газ для населення. Таку постанову ухвалили в уряді. За словами прем'єра, відтепер блакитне паливо коштуватиме 8 гривень 38 копійок за кубометр. Тоді як зараз вартість газу 8 гривень 55 копійок. «Нафтогаз України заявив про те, що вони можуть дешевше продавати газ, ніж 8,55. Я це повністю підтримую. І чим дешевше вони його будуть продавати, тим краще. Думаю, що якраз настав час прекратити ціну на газ. І тому сьогодні ми ухвалили рішення, яке дає право «Нафтогазу» встановлювати менші ціни, ніж 8,55, але ніякому разі не вище. Програму «Доступні ліки» уряд Гройсмана запровадив ще 2 роки тому. Сьогодні у профільному міністерстві звітують, до нацпереліку лікарських засобів входять 427 препаратів. Тепер у МОЗі планують розпочати роботу над встановленням цін на медикаменти. Їх регулювання здійснюватимуть за референтною моделлю. Тобто порівнюватимуть ціну на певний препарат у 5 сусідніх країнах, як то Польща, Словаччина, Угорщина, Чехія та Латвія. І визначатимуть вартість не вищу за іноземні показники. Крім того, якість ліків відтепер захищатиме спеціальний QR-код, який виконуватиме роль знака якості. Ціни, на відміну від цін на вільному ринку, в програмі постійно знижуються. У нас реєстр оновлюється кожних півроку, і завдяки впровадженню механізму зовнішнього реформування ми навіть по останньому встановленому формату реферування по окремих позиціях досягнули зниження цін на 45%, а в середньому по всьому переліку на 10%. Крім того, урядовці обговорили необхідність комп'ютеризації шкіл та збільшення кількості шкільних автобусів у сільській місцевості. Зокрема, у профільному міністерстві пропонують спеціальну програму, за якою більшу частину видатків на оновлення освітньої матеріальної бази фінансуватимуть з державної субвенції. Лариса Зубенко та Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. У Києві нарешті відключать опалення за 3 дні, тобто 6 квітня. Відповідний документ підписав столичний міський голова Віталій Кличко. І, нагадаю, рішення про закінчення опалювального сезону приймають за умови, що середньодобова температура повітря протягом 3 діб не опускається нижче 8 градусів тепла за Цельсієм, звісно. Приміром, в Одесі опалення відімкнули ще 1 квітня. Миколаївська область залишилася без дитячої інфекційної лікарні. Її приміщення настільки швидко почало руйнуватися, що перебувати в ньому небезпечно. Заклад терміново закрили, пацієнтів та персонал евакуювали. А як вирішуватимуть проблему, звісно, річ з'ясовували наші кореспонденти. От 7.03 появилася ось ця тріщина, собственно, з цієї тріщини і почалися основні тріщини по всій лікарні. 11.03 ми наклеїли перший маркер, який теж тріснув. Буквально за кілька тижнів Миколаївська обласна дитяча інфекційна лікарня стала непридатною для експлуатації. Величезні тріщини ззовні та всередині приміщення вражають. Утворюються вони щодня у різних частинах будівлі. Тріщать не лише опірні стіни, а й фундамент. На початку березня провели технічну експертизу і зрозуміли, зупинити процес уже неможливо. В 2017-2018 році виконувалися роботи капітального характеру. Ніяких нарушений в эксплуатации здания не было обнаружено. Более того, подняли заключение 2017 года. Была вторая категория – удовлетворительное состояние несущих конструкций. Наразі будівлю визнали такою, що не підлягає експлуатації. Скільки ще вона простоїть, гарантії ніхто не дає. Розвалитися може раптово. Допускають, що споруда руйнується через ґрунтові води. Здание стоит на сваях. Второй тип просадочности грунтов. Но чтобы сделать окончательную оценку, почему все-таки прошли разрушения такого характера, необходимо сделать проект реконструкции и в первую очередь повторно инженерно-геологические работы для того, чтобы понять, на какой глубине находятся сваи, на какой глубине находятся грунтовые воды. Напередодні протягом майже 2 годин дитячу інфекційну лікарню евакуювали. 30 пацієнтів, залежно від діагнозу, терміново розвезли по різних медичних закладах. Слідом переведуть і персонал. На сьогоднішній день все сотрудники будут трудоустроены. Часть сотрудников уже на работе. Часть сотрудников уже работает в взрослой инфекционной больнице, обеспечивают лечебно-диагностический процесс для детей, которые там переведены. Часть сотрудников областной детской больницы. Для детей терміново підготували резервні місця і готові приймати хворих. У нас була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування. Та 100% було забезпечено лікувальний процес.
цих діточок. Наразі вони продовжують лікування в нашій лікарні. Крім того, у нас ще є додаткові бокси, які готові для прийняття хворих з інфекційною патологією. Наразі зруйновану будівлю опечатали. Найближчим часом з неї вивезуть меблі та апаратуру. Що робитимуть зі спорудою далі, поки що невідомо. Тим часом керівництво області вже розглядає ймовірність зведення нової дитячої інфекційної лікарні на території дорослої. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Ну а зараз перенесімося у сусідню Одесу, де стався вибух під припаркованою автівкою. Як розказують свідки, від вибуху машину відкинуло. На трамвайній колії пошкоджено ще одну автівку, яка була припаркована неподалік. На дорозі утворилася чимала вирва. На момент інциденту водій перебував у салоні автівки. Він розказав, що відчув їдкий запах газу. Він не постраждав, врятувала подушка безпеки. За попередньою інформацією, правоохоронці небезпечних пристроїв не виявили. Вибух стався під землею під час випробувань труби, яку проклали тут нещодавно. І за словами аварійників, які прибули на місце, газу в трубі не було. Через інцидент довелося зупинити трамвайний рух. Погоня на кордоні. На Буковині прикордонників піймали контрабандистів. Двох чоловіків на позашляховику помітили за кілька сотень метрів від кордону з Румунією. Автівка рухалася з високою швидкістю. Пізніше виявилося, що вона перевозила вантаж контрабандних цигарок. Утім, доїхати до пункту призначення контрабандисти не встигли. Їх затримали прикордонники. Зловмисники зупинилися лише після того, як охоронці кордону почали стріляти у повітря. Після цього зловмисники кинулися навтьоки, залишивши пакунки разом із машиною посеред лісу. Один із чоловіків відстав, його затримали. Виявилося, що це місцевий мешканець, його напарника розшукали згодом. І зараз прикордонники підраховують кількість цигарок та загальну вартість контрабанди. Зазвичай правопорушники кидають товар і стараються втекти з метою уникнути покарання. Тому що неодноразово нами затримувалися особи, які вже попередньо затримувались і несли адміністративну відповідальність. За повторне вкоєння правопорушення штраф зростає, особливо, якщо це скоєно групою осіб. Ви дивитеся новини на Інтері. Продовжуємо випуск. Лондон проситиме Європу про ще одне відтермінування Брекзиту, адже країна не готова виходити з ЄС. Які наміри уряду, розкаже Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Рекордних 7 годин тривало засідання Кабінету міністрів. Урядовці шукали шляхи з безвиході, у якій опинився Брекзит. Усі можливі варіанти вже випробувані. І не залишається нічого іншого, як домовлятися із найзатятішим ворогом. Без підтримки опозиції Брекзит приречений. Тож прем'єр звернулася за допомогою до лідера лейбористів Джеремі Корбіна. Це тяжкий час для усіх. Пристрасті вирують з усіх боків, але ми можемо і мусимо домогтися компромісу. Він принесе результат, за який голосував британський народ. Це вирішальний момент для країни, і він потребує національної єдності. Прем'єр знову проситиме відтермінування Брекзиту у Європи, адже зрозуміло, легко не буде. У влади й опозиції різне бачення розлучення з ЄС. Лейбористи хочуть зберегти тісні відносини з Брюсселем навіть після виходу. І, схоже, уряду доведеться йти на поступки. Я дуже розочарований, що Брекзит тепер довірили Джеремі Корбіну та партії лейбористів. Якщо Корбін доб'ється свого, ми залишимося в митному союзі ЄС, тож не зможемо контролювати нашу торгівельну політику. Багато питань законотворчості, і Брекзит стане настільки м'яким, що просто розвалиться. Сам лідер лейбористів втішений увагою. Нарешті уряд прислухається до тих, хто голосував проти Брекзиту. Втім, роботою прем'єра він все одно незадоволений. Ми залишаємо за собою право висловлювати вотум недовіри уряду, якщо він продемонструє свою нездатність керувати більшістю у парламенті. Час покаже, але наша відповідальність як опозиції – зробити все, щоб країна не вийшла з ЄС без угоди. У Лондона є тиждень на вибудову стратегії щодо Брекзиту. І вже наступної середи Терезу Мей чекають у Брюсселі. Там вона має переконати колег відтермінувати Брекзит до 22 травня. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».
Лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо позбавили депутатської недоторканності. Таке рішення ухвалила лояльна до чинного президента країни Ніколаса Мадура Конституційна асамблея. Відтепер опозиціонерові загрожує затримання, адже у Венесуелі стосовно нього тривають два розслідування. Раніше Гуайдо також відсторонили від посади голови парламенту країни і заборонили йому протягом 15 років обіймати державні посади. Тоді Гуайдо заявив, що це рішення вже не має законної сили, оскільки Мадуро та всі підконтрольні йому структури більше не легітимні. А тим часом протестний рух проти чинної влади у Венесуелі не вщухає. Щодня в різних містах країни на акції виходять сотні людей. І під час однієї з таких демонстрацій у місті Камібас невідомі з гелікоптера обстріляли її учасників. Попередньо ніхто не постраждав. 20-річне правління президента Алжиру завершилося. Абдель-Азіз Бутефліка офіційно повідомив голову конституційних зборів про своє рішення скласти повноваження президента країни. Цьому рішенню передували 6 тижнів масових протестів. Люди були невдоволені наміром 82-річного Бутефліки знову брати участь у президентських перегонах після 4 термінів перебування при владі. Згодом до протестувальників приєдналися військові, профспілки та впливова партія «Національне демократичне об'єднання», що входить до керівної коаліції. Новий президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв має намір перевести казахську мову на латиницю. Про це він заявив в інтерв'ю одному з тамтешніх видань. Підкреслив, зокрема, що перехід відбуватиметься поетапно. Для цього вже навіть підготовано графік. Своє рішення аргументував таким чином. Мовляв, 90% інформації в світі публікують саме латинкою. І щоб не відставати в інформаційній обізнаності та розвитку технологій, треба модернізувати писемність. Рідкісний діамант продали на аукціоні у Гонконгу. За коштовний камінь овальної форми покупець із Японії заплатив майже 12 мільйонів доларів. Торги тривали не довше 10 хвилин. Вага діаманта – понад 88 каратів. Його відшліфували з алмаза завбільшки 242 карати, знайденого у купальні у Ботсвані. Зазвичай ми не оприлюднюємо імен наших покупців, але цього разу попросили дозволу у нового власника, який є приватним колекціонером з Японії. Діамант назвуть на честь його старшої дочки. І ще одна історія. У вихованців Краковецького реабілітаційного центру, де навчаються також діти з вадами розвитку, тепер своя міні-ферма. Подарували свійських тварин військові зі Сполучених Штатів, котрі зараз відбувають тренування на Яворівському полігоні. Армійці переконані, нові друзі допоможуть малечі пройти реабілітацію та навчать відповідальності. Дві кози, дві качки, вівці та кури – всі у невеличкому хліві. Поруч з тваринами – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Радості малеча не приховує. Особлива увага тут до маленьких овечок та баранчика. Павло старається тваринам дати клички. Назвемо Марія, Надя, там, як хочеш, так назвемо. Як будемо називати? Баранчик Стьопа. Ну, не буде баранчик Стьопа. Овечка. Овечка. Таня. Таня, друга Валя. Діти підопічних не бояться. Навпаки, з неабиякою цікавістю спостерігають за ними. А дехто навіть залазить у стіло. Кози реагують дещо неспокійно. Вона боїться, бо людей багато. Зато вона боїться. У Максима дома лише кури. Тож кіз, каже, доглядатиме із радістю. Їсти давати, привикати до них. І буду доглядати їх, гуляти з ними, ходити по території. І на озеро пити, на ходити будуть. Піклуватися про тварин малечу навчатиме фермер із центру. Будемо бур'єри робити спеціально, щоб вони паслися. Розведуться більше, на другий рік вже буде їх. Будемо годувати, діти будуть допомагати, діти будуть вчитися біля них. Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тварин купили у місцевих фермерів. Коли ми приїхали вперше, то поцікавились, що треба дітям у Краковецькій школі, чи тварини, чи щось інше для терапії. Ці тварини повинні навчити дітей передусім відповідальності, як їх годувати, як за ними доглядати. Якщо говорити про курей, то як збирати яйця, а потім як їх використовувати для себе.
У Краковецькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 50 дітей, із них 30 з фізичними вадами. Після закінчення навчання таким дітям складно буде знайти роботу, тож фермерський досвід допоможе їм у майбутньому, певна директор центру. Така контактна ферма, де дітки самі будуть доглядати тих твариночок, будуть піклуватися про них, ну, здобудуть навики догляду за тваринами, будуть знати, що це можна і реалізовувати продукт. Тобто вони зможуть собі надалі чи працевлаштуватися, тому що фермерство процвітає в Україні, це їм допоможе надзвичайно. У реабілітаційному центрі згодом планують розширити міні-ферму. Утім, яких саме тварин заведуть, ще не знають. Кажуть, спершу порадяться із вихованцями. Христина Ващенко, Юрій Голубінко, новини телеканал Інтер, Львівська область. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі, як завжди, о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.